було 9 мільйонів, вона протрималась 3 місяці, частина з неї була погашена. На даний момент заборгованість складає 5 мільйонів 300 основна, і вже ви виграли судовий процес, і фактично заборгованість складає 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Це сума, яка належить саме ПАТ «Чернівцігаз». Тобто це той тариф, який ми повинні були би отримати для підготовки до початку опалювального періоду. Наші фінансові потоки, які в нас поступають на рахунок гроші, так само до цієї постанови вони розподіляються автоматично, без нашого відома. Тобто є спецрахунок, всі гроші, які сплачують люди нам на рахунок за теплову енергію, вони автоматично розщеплюються на рівні банку. Нам залишається якийсь там 1%, ПАТ «Чернівцігаз», ще якийсь відсоток. Наприклад, у нас це було майже цілий рік, це майже 6%, ПАТ «Чернівцігаз» це було 12-14%, 20% у них було навіть 100%, решту НАК «Нафтогаз України». І через те, що в січні місяці, тільки коли запрацювала ця постанова там по-новому з змінами, з якихось причин Нацкомісія не включила в систему розрахунку ПАТ «Чернівцігаз». І в них утворився борг в сумі там 10 мільйонів тоді. Потім все пішло добре, ми розраховувалися, за інші місяці боргу у нас немає, саме за січня утворився борг. Ця ситуація не тільки у нас в Чернівцях, це майже в кожній області є така ситуація. Проводяться наради зараз відповідними міністерствами, і уряд вживає заходів для того, щоб опалювальний сезон розпочався вчасно. Як тільки розпочнеться опалювальний сезон, ми зможемо, бо є зміни до цієї постанови, буквально за декілька місяців погасити цю всю заборгованість. На жаль, хочеться констатувати той факт, що опалювальний сезон в місті Чернівці почнеться тільки за умови отримання коштів нашим підприємствам. Це саме ті кошти, які необхідно використовувати для обслуговування мереж, для виплати заробітних плат, для забезпечення діяльності підприємства в опалювальний період. Цей борг, який був утворений, який зараз залишився, він буде погашений в жовтні місяці, коли почнеться новий опалювальний сезон, коли почнеться знову надходження, і оце все перекриється. І, до речі, якщо поговорити по грошам, то для довідома, що ПАТ «Чернівцігаз» в цьому році із цього розрахунку отримав 14 мільйонів за свої послуги, а підприємство отримало тільки 8 мільйонів. З 8 мільйонів це і зарплат треба заплатити, і підготувати підприємство до зими. Тобто є речі, які утворені державою. Порядок дій. На даний момент, наскільки мені відомо, НАК «Нафтогаз України» відмовив теплокомуненерго в укладанні договорів на постачання природнього газу для вироблення тепла для бюджетних установ. Тобто, а, газу немає. Б, так як ми є організацією, яка транспортує цей природний газ, і ми маємо наявну заборгованість, ми теж не будемо здійснювати транспортування природнього газу для потреб теплокомуненерго. Влітку Чернівецька міська рада виділила близько 6 мільйонів гривень комунальному підприємству «Чернівці Теплокомуненерго». Але на погашення боргу ці гроші не витратили. Виділяла міська рада гроші, тому що ми на зарплату не маємо. Постанова забрала всі гроші, газовикам віддали, якщо чесно говорити. Від людські гроші, які поступили нам на рахунок, забрали, віддали газовикам, бо їм треба, а підприємству не треба. Тому ми попросили міської ради, дайте нам хоча б на зарплату, тому що колектив працював і готував підприємство, вже маючи заборгованість 4 місяці по зарплаті. В осінньо-літній період ми фактично виконуємо всі роботи по ремонтам, заміні, всьому іншому. Але газу реалізується мало, тому і коштів у нас фактично немає. На даний момент в нас стоїть питання взагалі про можливість виплати заробітної плати. Ми вже не говоримо про забезпечення життєдіяльності і якихось регламентних поточних робіт, які ми виконуємо кожного року. Треба розуміти, що цей борг створений не МКП «Теплоенерго», а є постанова Кабінету міністрів, яка говорить, хто що має робити, яким чином розподіляються кошти. Вчора був селектор, проводив прем'єр-міністр. Він говорив про те, що це виключно відповідальність міських рад. Затвердження тарифів, сплата коштів і всього іншого. Тому, якщо хтось думає, що будуть якісь субвенції, допомога від держави, то насправді після реформи про це треба забути. На даний момент це проблема виключно міської ради і тих депутатів, які зараз знаходяться в міській раді. Ну, скажіть мені, комунальне підприємство – це власність громади.
ми, як члени громади, маємо репрезентативні органи, тобто фактично міську раду. Міська рада повністю контролює діяльність теплокомуненерго від призначення керівника до затвердження тарифів. Та хто може впливати на роботу комунального підприємства? Це якби така політика шантажу, насправді вона не ні до чого не приведе, тому що ну ви розумієте, що це страшна катастрофа буде, тому що системи заповнені водою. Якщо починаються заморозки, немає тепла в квартирах, значить будуть замерзати системи. Ну я думаю, що ніхто не дозволить ці приватні компанії на такі хуліганства. Надія Величко, Анатолій Єроцький, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.